Стопай, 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 стопай. Андро, машина. Фамилия. Школа. Фамилия, имя. Контроль. 14 червня оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчого головного слідчого управління Національної поліції спільно з Офісом Генерального прокурора провели третій етап спецоперації та затримали мешканця Київської області за продаж зброї. Чоловік пропонував до продажу чималий асортимент. Гранати по 100 доларів, вартість пістолетів коливалася від 700 до 1000 американських доларів, автомати від 1200 до 1700. Гранатомет можна було придбати за 500 доларів, а постріл до нього за 250. В межах кримінального провадження під час двох етапів спецоперації поліцейські задокументували факти продажу зброї на загальну суму 142 тисячі гривень. За результатами проведення обшуків поліцейські вилучили автомат, кулемет, гранати, гранатомет, понад 1500 набоїв різного калібру, а також кошти, отримані від збуту зброї. Наразі встановлюється походження вилученої зброї та особи, які також можуть бути причетні до протиправної діяльності. За скоєне чоловіку може загрожувати позбавлення волі строком від 3 до 7 років.